Ну, бачите, так тяжко сказати. Ну, є дуже різні випадки, але таке буває. Ти потім вирізуй, так? Яким був шлях вашого покликання? Щодо покликання мого, то можна сказати, що священником хотів я бути з дитинства. Так, поки себе пам'ятаю, так, з свідомого віку, то пам'ятаю, що хотів завжди бути священником, але монахом вирішив бути, коли вступив в Бучицький колегіум імені Святого Йосифата. Це є на Тернопільщині такий заклад для хлопців, ліцей при монастирі отців Василян. І так на першому дзвінку в 7 класі старшокласники співали таку пісню «Я піду за Христом, мою маму, хочу жити в монашій родині». Мені здається, що з того моменту так щось я так відчув в серці, що може я спробую. Чим Василянський чин відрізняється від інших монаших згромаджень нашої церкви? Кожен чин має свою особливість і харизму, так, і Василянський чин також має свою багату історію, має також свою харизму. Василянський чин заснований на духовності Святого Василія Великого, і також як організація він заснований святим священномучеником Йосифатом і Йосифом Веляміном Руцьким. Тому вже ми маємо вже понад 400 років. Це така насправді велика, так, велике число років діяльності. І такою харизмою нашою є контемплятивно-місійна діяльність. Контемплятивно-місійне життя полягає в тому, що кожен чернець Василянського чину, він зростає духовно через виконання правила. Монашого правила – це є спільна молитва, особиста молитва, також це є життя в спільноті обов'язково, також це є зростання в любові до ближнього. Бо спільнота – це якраз є нагода зростати в любові до ближнього і досконалюватись в тих заповідях любові. Також щодо місійного життя, то Василяни покликані проповідувати Слово Боже, сприяти також єдності християн. Також це є місії, реколекції, праця з молоддю, праця і в шкільництві також, і це є видавнича діяльність. Це такі основні наші напрямки, так, наше завдання, мета, харизма нашого чину. Монастирі незалежні від єпископів. Щодо внутрішнього життя монастиря, вони є незалежні від єпископа, але що стосується проповідування Божого Слова, діяльності парафій, то ми зобов'язані підчинятися патріархові, папі, так, і також місцевому єпископу. Чи всі монахи можуть бути духовниками? Монахи можуть бути духовниками ті, які мають відповідну богословську освіту. Хто закінчив семінарію, має студії, той може бути духовником. Якщо говорити про духовний провід конкретно якоїсь людини, так, але нема такого якогось рецепту, так, як вибрати духовного отця, так, собі за провідника. Тому що священники є різні, всі ми люди, так, кожен священник має навіть свій характер, свій темперамент. Наприклад, спокійний священник, можливо, не підійде всім, чи там такий священник дуже активний, також, можливо, всім не підійде. Тому людина, хто нею буде духовно опікуватись, вона має відчути серцем вибрати, хто їй підходить. Якою є структура вашого чину? Адміністративна структура нашого чину є централізованою. На чолі чину стоїть протоархімандрит, зараз отець Роберт, який є головний над провінціями. Кожна країна має свою провінцію, і в цю провінцію входять монастирі і також резиденції. Провінціями керує протоігумен, а монастирями і резиденціями – ігумен або настоятель. І так від найменшого так, монастиря до найголовнішого підпорядковуємося протоархімандриту, а протоархімандрит вже папі Римському Святому Престолу. Якщо говорити про резиденцію і монастир, то
монастир має мати певну кількість ченців з вічними обітами. Резиденція – це є, можна сказати, маленький монастир, який там має 3-4 ченці. Яка символіка васильянського одягу? Є певна символіка, якщо так подивитися, він є чорного кольору. Тільки чорного, більше іншого не може бути. Найперше, сам одяг, габіт монаший, він символізує весільну одежу. Весільну одежу, в якій чернець має війти так до неба. Своїм життям він повинен все робити, щоб пізніше бути в небі. Так? І вже на землі він ходить в тій весільній одежі. Ми маємо каптур. Це головний убір монаха, можна сказати, який символізує таку духовну мудрість і закриття очей монаха від світу, щоб так монах не відволікався на молитві, щоб не мав якогось спокус так, до гріха. Він одягає цей каптур і перед собою бачить тільки молитвослов чи святе письмо. Також важливим в нашому одязі є колорадка, так, білого кольору, яка символізує ярмо Христове, також яке монах несе, і символізує чистоту. Бо чистота – це є, можна сказати, найважливіше в житті монаха, ну, і будь-якого християнина. Також, коли нас облекають, дають нам пояс, цей пояс можна носити шкіряний, і також є такий з матерії. Часто на великі праздники ми його використовуємо, він є дуже такий довгий, і ним тричі чернець-васильянин обмотується. Це означає, символізує три обіти, які чернець приймає. Це є убожество, чистота і послух. Також, крім пояса, каптора, габіта, ще ченцям нашим видають мантію. Коли приймає васильянин вічні обіти, йому дають мантію, і ця мантія символізує крила ангела. Тобто, як казав святий Василь Великий, що монах, чернець, він символізує ангела. А ця мантія є його крилами. Чи йдуть до монастиря через нерозділене кохання? Можуть йти, так? Але питання, чи довго вони витримають в монастирі. Людина, яка йде не за покликом серця, то таке життя для неї буде мукою, можна сказати. Ну, вона може деякий період побути в монастирі, все одно щось для себе пізнає, може щось переосмислить, може й лишиться назавжди. Ну, це все залежить від особи, як вона налаштовує себе і що вона шукає. Якщо людина вагається, чи йти до монастиря, що їй порадити? Людина сама повинна відчути, сама повинна вирішити, що вона хоче в житті. І щоб так вирішити хоча б на 90%, що я хочу, то потрібно дуже довго над собою працювати. Повинна людина молитись в тому наміренні, щоб розпізнати. Також праця із духівником, можливо, часта і сповідь, щоб собі так завдяки Божій благодаті також розпізнати, що я хочу. Ну, це такий довгий процес. Якщо людина знає, що вона хоче, то нема проблем. А коли людина часто плутається, тоді треба трошки довше попрацювати над собою, щоб прийняти таке правильне рішення. І бувають різні випадки. Часто є так, що виходять з монастиря, більшість перед вічними обітами, якраз в той такий випробовальний термін. Пам'ятаю такі гарні слова одного священика, який нас готував до перших тимчасових обітів. Він сказав, що Бог кличе до монастиря людину, і Бог може кликати людину через монастир. Що той час, проведений в монастирі, він також не буде марний, щось людина здобуде, буде якийсь мати досвід. Якщо така Божа воля, то значить
значить, так треба. З якими стереотипами доводилося стикатися вам? Стереотипів є дуже багато, навіть щодо того одягу. Дехто вважає, що монах повинен ходити цілодобово в габіті, так. Навіть деколи є хтось, хто дивується, як то можна, може монах в місто вийти, так, чи без габіту, чи просто пройтися, а вам що можна, так запитують. Чи, наприклад, стереотипи щодо телефонів, особливо зараз, в 21 столітті, залежимо від зв'язку, так, і ми також проповідуємо через соціальні мережі, і потрібен телефон, щоб так само зробити якийсь і пост в Фейсбуці там, на духовну тему, чи навіть щось почерпнути з інтернету. Багато книг духовних є. Звичайно, що інтернет має в собі багато доброго. І таким з одним, ну, такий є один стереотип, що монахам не можна не мати телефона. Чи всі монахи мають бути священниками? Ну, не кожен монах мусить бути священником. Це також залежить від особистого духовного життя. Хтось відчуває, що він може бути священником, має дар проповідництва, має дар бути з людьми, так, провадити людей. Дехто, можливо, через страх деколи, служіння якесь своє, так, просто хоче служити як брат. До брата є свої вимоги, так, священник має також виконувати свої обов'язки. Хіба, ну, різниця в служінні, так? Брат служить більше в монастирі, священник служить на парафії для людей, так? І просто має владу здійснювати святу літургію. А так, правила для всіх однакові. Кого ви хотіли бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео, і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.